Другої ночі фестивалу було веці на щевітельох, як перший. Організатори гваря, що вчора вечір на Петроварадинській твердині було коло 45 тисяч людей. Другу ночь фестивалу на Fusion Bini отворила група «Кені ні мртав», а потім на 20:30 наступив Іван Єктич. На істій біні публіку от полночі забавляли культні новосадські панкери «Атеїст Реп» і «Гоблини». Найвекша гужва і вчора вечір була на главній біні, котру отворила домашня женська хеві-метал-хард-рок група Nemesis, котра зограла фестивальську атмосферу і направила увертиру за наступ шведської хеві-метал групи Sabaton. От полночі на істій біні настав спектакль з наступом Београдської рок-групи Van Gogh. На другім вечору екзита наступили і Руни, Марко Настич, Амира Медунянин і велі другі. Атмосфера на фестивалу була позитивна і наші вітелі указали, що ще на істе зажадали енергії і фестивалах. Кілька років вже приходиш на екзит? Там вже третій рік. Як тобі патра тогорічна атмосфера? Добре. Ще раз був, та не було тільки людей, бо перший день був, але думаю, що буде добре. Чи ще чувствує позитивна атмосфера з оглядом, що прошлого року екзит не було тримання? Гей, думаю, що всім хибело фестиваль і взагалі так дивись. Був сам нас перед трьома роками, і тоді було вельо вецей людзок, але думаю, що буде і нєшка отлично. Хто рібіни ці нєшка найцікавші? Я, так повість, прийшов нєшка цілком не наздавано, достав сам ту карту і не мам дацю, що де ідзем, що будемо слухати, ідзем шадзі, на кожну біну обідзем і думам, що тут наздавам, що постійнім шіцько. За нєшка вечір, що обшекує іще вецій нащивітельох, бо як варя організатори, соботові вечір найчастіше найнащивенший, та веря, що так буде і того року. Нєшка вечір на третій ноці екзит фестивалу наступя Робін Шулс, Сатори, Пол Ван Дай, обоєнний програм, E-Play, Sunshine, Медуза і Хані Діон.